Комфортне та безстрокове. У Дніпрі 17 родин переселенців отримали новенькі смарт-квартири. Житло безкоштовне, його облаштували у гуртожитку одного з вишів міста. Зробили капітальний ремонт, закупили сучасні меблі та постелили свіжі постілі. Скільки тривали роботи та чи подобається нова домівка вимушеним гостям, знає Анастасія Вільхова. Зараз тут стоїть дитячий галас та запах нових меблів. Та ще 5 місяців тому приміщення мало ось такий вигляд. 3 місяці пошуку приміщення, потім капітальна реновація. Відтак, в теплих та затишних стінах люди, які втратили домівку, зможуть розпочати життя з нуля. Прихисток тут знайшла сім'я Супенко. Ще у березні пані Алла та її 2 дітей евакуювалися з Донеччини на захід України. Там до червня жили в кабінетах одного з ліцеїв, потім повернулися до рідного Українська. Прожили до серпня, побули вдома і переїхали. Ну, стало гучніше і гучніше, тобто бойові дії не закінчуються, а тільки продовжуються. І заради дітей, тому що їм страшно, вирішили виїхати сюди. Тоді сім'я Супенко оселилася в шелтері на базі одного з заводів Дніпра. Це так було якесь здання, його переробили у шелтер. Оце ми цей час весь проживали і проживаємо там. Там, де ми живемо, нам дали 2 маленькі подушки, там ще вже все, остальне треба самим шукати десь. Соціальне житло надаватиметься родинам з дітьми. І хоча малі ще не встигли заселитися, та, схоже, їм тут затишно. А дітям мені подобається, що ми тут рисуємо, що таке робимо, поділки класні. Ми тут рисуємо, граємо. Кімнати для переселенців розміщуються на 3-му поверсі одного з гуртожитків Дніпровської політехніки. А от реконструювали житло коштами Української студентської ліги, IT-компанії Fiverr, фонду «Співдія» і центру прикладної освіти «Логос». Отримали благодійники і гранти від міжнародних гуманітарних організацій. Це у нас довгострокове житло для людей-переселенців. Тобто люди, які були вимушені покинути свої домівки, і зараз вони проживають або в шелтерах, або знімають квартири, але їх не влаштовують умови. І тому ми зробили ось такий унікальний, як ми вважаємо, простір. На поверсі 17 спалень, а ще 10 санвузлів, 2 кухні, 2 їдальні та зони відпочинку. Пральна та прасувальна. Всі приміщення укомплектовані, є ліжка, матраци, подушки, постільна білизна і ковдри. На кухнях – посуд та столові прибори. На цьому поверсі 10 років не було нічого. Ні кімнат, ні дверей, ні сантехніки, тобто повний нуль. Із цього нуля ми зробили те, що сьогодні ви бачите. Це центр, в якому комфортно зможуть проживати 56 внутрішніх переміщених осіб. Це 17 родин, які будуть проживати в окремих, як ми кажемо, смарт-квартирах. Проживання безкоштовне. Єдина умова – оплата комунальних послуг. І хоча поселені лише через 2 дні, але охочих багато, тож благодійники вже планують розширятися. Ольга Величко, Анастасія Вільхова та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».